Ні. Потім вже не на камеру. То ще Саша подивиться. Це теж вам буде. Ну да. У нас був спаринг. Хто вера? Саша. Ну то понятно. Я на тебе навіть не стала. Може лочпі. Може? На гівно б хоч. Так розпиши. Воно не прострілюється. Прострілюється. Бачу, твоя броня теж прострілюється. Прострілюється, диви. Бач? То я стріляв. Куди, вліво? А на рикошет був. Від бочки. Тут що, не буває рикошетів? Буває. Бач? До тебе пішли, до тебе пішли. Ну ти, звісно, так. Да. Телефон на телефон встав. Я чую, що вони тут і двома пальцями тут побігав. Ой, взяв іншу пушечку. Колись на неї грав часто. МП-9. Ой, МП-7. Я теж, до неї, я часто грав. Є щось там по нерву, що? Ой. Балкон. Двоє. Пістолетчик у мій бать. Я пригав по бочках. Просто. А що я зажимав, блядь? Забий хуй. Ми це легенько виграємо, повір мені. Я чувствую. Сашка. Ти Сашка. Ти не дивишся собі? Ні. Топуй. Сука. Там двоє були. Угу. Я думаю, один спину заходив вже. Бачиш, казав. Мінус 93, сука. Я знаєш, я мінус 0 дав. Ну, ти зробив свій вклад. Блядь, я на перше місце вирвався. Давай я буду грати зомбу. Ой, і що? Без питань. Я тут люблю, якщо... А я тут люблю. А я маму люблю. А парти біжать чусь, я сховався і не хочу. Сам грай, блядь. Сказав, сам будеш грати. Кай, сховайся, просто від... Сховався. Все, мене вже сховали. Він лов шпі. Там один шотик. Одну йому бубочку. Молотова йому тут, блядь. Пушниці. Бач, лочпі. Я пиздіти не буду. Я знаю.
Як довіряєте? Ну, через 28 до мене. Ти? Ти. Ну. Чш. Лучше пій, бать. Грай, блять, лонг. Я мід буду грати. Мене запуши. Підсосав. Окей, я їх там гранаткою понадамажу. То я не дамажу. Побач, мені там більше вищить. Добре. Я хоч буваю кудись. На вогу не бачу нікого. Чорт вибіг, вибіг чорт. Інжер сай. Я лон граю. Спать, я мені на ходу дав, прикинь. О, блядь. Він на шортиках. Якби ти його заліз, я би тут окончив. Ні, ти шо, я з таким не бавлюся. Я помню, ми додікаці. Як на голову стоїш, то ти не можеш зарізати так, як так. Я думаю, ти за спину на спину. Не знаю, якого калашика взяти. Уф, їбать. Я проїбав АВП. Він low HP. На один вистріл тобі за АВП. Бач, я ж казав. Low HP. Ну, хібать. Ні, я з таким не шуткую, ти шо? Дякую, що мене бустиш. Що? Це моя робота. Флешечку тобі. Вличко. Ой, блядь, то ти. Злякав мене. Злякався? Так. Я не поняв звідки, блядь. Може, він просто не тим робити, не може. Ну так. Блядь. Я його головне бачив, але він сидить на машині. Пітерас, блядь. Я такого не очікував. Дивись. Яка в мене тактика? Їбать, це ноутскоп даю. Ноутскоп. Окей, ти почекай поки трошки. Почекай, почекай, я зараз все зроблю. Все, може тепло маленько. Але помаленько. Де? Другий? Я його хотів різати, суку.
В диму, типу, він був зі мною. ССГ не хочу. Таку не хочу. Капець, я прочитав, типу, давай обернувся, блядь. Чпі, давай заріжемо нахуй, давай заріжемо. Я заріжу. Відволікай. Ой, блядь.